Свині невинні. Локдаун приніс до Хайфи новий клопіт некошерних жителів. Дикі кабани окупували тамтешні вулиці. Місцеві кажуть, вже й не знають, кого направду у місті більше – жителів, людей чи ось таких чотириратичних. Диких свиней у Хайфі можна зустріти нині повсюди. Це нашестя називають страшнішим навіть за коронавірус. Відколи запровадили в Ізраїлі локдаун і всі сиділи по домівках, веприки відчули себе справжніми господарями. За підрахунками влади, наразі по місту блукають до 500 свиней. Доволі часто тварини поводяться агресивно. Як вирішувати ситуацію, незрозуміло. Кілька років поспіль кабанів відстрілювали, та це не спрацювало. Крім того, в цій місцевості кабани майже не мають природних ворогів, тож їхня популяція тепер на вулицях міста стрімко зростає. Місто нині стало містом кабанів. Мер вже радше мер свиней, а не містян. Усе потрібно повернути, як було раніше. Мер має стати мером громадян і вирішити цю проблему з кабанами, яка вже перетворилася на якусь пандемію.